Сьогодні зібралися власне творці, котрі творять культуру українську, творять чудову літературу, високу мову плекають. І тому ми сьогодні маємо таку велику честь зібратися ще й біля нашого великого Маркіяна, біля Маркіяна Шашкевича, щоб віддати йому шану, так само великому творцеві, громадському діячеві, перекладачеві, поетові. Усіх цих іпостасях Маркіян великий, Маркіян наш. І тому, дорогі мої друзі, сьогодні біля пам'ятника Шашкевичу, з нагоди його 205-ї річниці від дня його народження, ми тут з вами читатимемо вірші, ми спогадуватимемо нашу прекрасну мову, яка розпочалася дуже давно, можливо, відтоді, як Бог сотворив землю і небо. Мені насправді дуже приємно бути в такому поважному товаристві. І велика честь сьогодні бачити таких гарних, поважних гостей у нашому місті і у нашому краї Шашкевичовому. Я щиро всім дякую, що відгукнулися на наш поклик зустрітися, провести серед учнів свій час, показати дітям своє мистецтво. Я щиро всім вдячний. Я думаю, що ми надалі будемо продовжувати такі кроки. Бажаю вам творчих злетів, нових цікавих книжок, а ми завжди вам раді. Начебто, якщо брати масштабно, мільярдно, мільйонно, ми сьогодні не завершили якихось там подвигів, але коли я сьогодні двічі виступив у школі і бачив очі цих дітей, яких я переконував не в прямому такому непрямим текстом любити, шанувати українську літературу, і коли їх запитував, я вас переконав, вони дружно всі хитали голови. Тому мені здається, що якщо ми навіть сьогодні зробили півкроку в тому, аби наша книга, наше слово, наша культура, наша історія стверджувались і в тім числі на землі Золочівщини, це велика подія. Щойно я мав розмову з одним великим львівським начальником, коли він був щиро здивований, що це за письменницький десант на землі Золочівщини. Я йому сказав, що це практика нашої роботи письменницької, бо скінчилися золото-бронзові часи комуністичного нашого такого постаментального буття, ми маємо йти до людей. Тобто ми, письменники, те звужене коло людей, які ще люблять і бажають читати. І ось ми такі, ось наші книги, ось послухайте нас, подивіться на нас. І, власне, я не приховую того, що завдяки, що ми тут, завдяки, перш за все, Ользі Кіс, яка зініціювала, яка зателефонувала. Мені залишилося тільки обтелефонувати колег, і ми дружньо, з великою радістю сюди приїхали. Тому, не тільки за це, а перш за все за прекрасні поетичні твори. Ну і там ще в Олі була як певна дата, яку не будемо уточнювати. Ми, з вашого дозволу, і під бурні рухливі аплодисменти, ми Ользі вручаємо найвищу нагороду Національної спілки письменників. За дорученням там і так далі, зрозумієте, як це справді за дорученням найвищого керівництва нашої спілки. Олю, ходи сюди, я тебе так, правда, почепити ніде. Але, Олю, в мене тремтить рука, і я боюсь, що це буде... Ні, чекай, чіпляємо. Значить, шановні мешканці Золочева і району, запам'ятайте, на сьогодні, бо завтра буде завтра, це найкраща, найсильніша, найталановитіша поетеса, яка живе у вас. Бо на Сельмах не береться до уваги, бо він... Класик, так кажи. Він мешкає тільки наїздами. Сонце, давай... Так, кажи, бо він класик. Так, ходи. Богдан принесе. Так, Оля, щоб я потрапив, бо так, посвідчення тримаю. Я все записую. Це доказує, що ти, що, Оля, це доказує, що ти ніде його не цей, а ніде. Чесно, Боже, я так хвилююся. Слухай, сонце. Я все записую. Я тобі кажу, на голові, кожне слово.
ближче і так. Поцілунки, так. Це золотий фонд нашої спілки. Направду. Дякую. Я ще так, все готово. Дякую, так, дякую дуже. Та ну, шановні друзі, наш вечір, чи я, господи, захід не завершується. Ми, зважаючи на те, що, окрім того, що ми сьогодні вшановуємо Нестора Літописця, 205 років Шашкевичу. Ну, що таке Шашкевич? Два слова. Уявіть собі той час Галичини, де селянство займається своєю справою, оре землю, сіє, косить. А панство каже, ну яка там русинська мова, маємо газети німецькі, польські, навіть французькі, пошо нам ще якоїсь там русинської мови. І появляється оцей Маркіян, який каже, ні, має бути українська мова. І ну, це був вибух, це було нечувано. Книжка українською мовою, просто народною, це, ну нам це важко зараз багнути. Ось що таке Маркіян. Ну, інша річ. Мало прожив, то ще зумисне на болота його загнали з хворими легенями. Це інша річ. Тому слава Богу. І теж пишайтеся. Знаєте, от є таке поняття – пишатися. Що от ми залучали, а от у нас те. Тому низько вам кланяємося. Дорогі пострішани, золочівці, мені приємно сьогодні бути з моїми колегами тут у вас по школах, провести свої рідні такі уроки літератури. Я думаю, всі ті, куди ми не встигли сьогодні, мабуть, заздрять тим, що слухали нас. Кожному з нас є що сказати, особливо в день такий нашої української писемності, української мови. І в Золочеві це особливо значуще, бо саме на цій землі творив, зростав наш будитель Маркіян Шашкевич. Мені завжди такі моменти, чи я в Підлиссі, чи тут в Золочеві, приходять нас на пам'ять рядки Івана Драча. Я так, як бачу космонавта в його земний останній день, він обминає сині авто, на Личаківський цвинтар йде. Тут, при похилених деревах, де сплять під кам'яним замком вогненне джерело Шашкевич і вогнений вулкан Франко. Так назвав наших геніїв Іван Драч. І ми, маленькі вогнені гейзери, які сьогодні вибухли в золочівських школах, згідні з рядками нашого новітнього генія Івана Драча, і низько кланяємося Маркіянові Шашкевичу і всім тим, хто нині слухав нас. Я ці квіти хотів завезти до Львова, але залишив у Золочеві. Свідка дрібная молила неньку, весну раненьку, нене рідная, волими волю, дай мені долю, щоб я засвела, весь луг скрасила, щоб я була, як сонце ясна, як зоря красна, щоб їм згорнула весь світ до себе, доню голубко, жаль мені тебе, гарна я любко, бо вихор свисне, бо мороз потисне, буря загуде, краса змарніє, личко щорніє, головоньку склониш, листочки зрониш, жаль серцю буде. Маркіян Шашкевич, слава йому! Дякую. Шановна громада, дорогі пані і панове,
Найперше кланяюся всім вам за те, що ви теж належите до тієї землі, яка породила Маркіяна. Але в мене запитання, чи почутий був Маркіян? Чи почутий він нині всіма нам? Якби був почутий, якби був поцінований за ту мисль піднебесну, що здвигнув у собі, мабуть, не було би війни. Тому я прочитаю слово, яке називається «Маркіянова спокута». Вкраїнське небо, чаша молитов, і тим високе, як ніде у світі, волошками гаптоване пожиті, у генах закодоване в любов. Вкраїнське небо дивовижна синь, погідра, щедра, вкрай сентиментальна у слові, що спокон вік сповідальне і з абсолютним слухом до терпінь. Вкраїнське небо перелитий в дзвін, і не в один, а в сотні мідноликих, що пам'ятали про синів великих і серце гартували на почин. А їх немало. Боже, не злукав, ти вмієш рахувати обієнних, отих найкращих, винятково чемних, присутніх у величності заграв. Що не кажіть, а кожен з них поет, вкраїнське небо знається на смислах. Звучав пролог із уст семінариства, а засвіти гримів скаженим шет. Старенька церква вгрузла в болотах, на ранок сонце вмиє слово Боже, таке до болю рідне і не схоже. Командую, солдат, я воль солдат. Мисль піднебесну здвигнув у собі, судилося останніми нам бути. Щораз межа, і не останні крути, за Бога, Сина й Духа на гербі. Країнським небом повниться душа, одна страна, читайте, безпритульність. Війною причащає велелюдність без Маркіяна і його вірша. Так як я знала маму Василя Симоненка, мені хочеться прочитати його поезію, яка я вчилася в Києві, в 66-му році вона ще була не опублікована. Казав мені один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, коли б я вивчив її змалу, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з богікан, що Україна вже не у моді. Гей, проповіднику, стривай! Твої слова, старе знаряса, я не піду у твій тихий рай. Я правнук гнівного Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова наша з роду. Я не останній з могікан, я син великого народу. Писала щойно в Зозулях. Війна. Тема війни. Йому виповнилося 33, як Христові, якого вели на страту. Він святкував день народження під громи градів і автоматні черги. Пив з побратимами чарку і чай з металевих горняток. За життя і за мир. І за тих, хто в очі дивиться смерти.
За плечима були Мар'їнка, Кримське, Попасна, коридори смерті, поля вкриті мінами. Він бився із ворогом, коли догоряло щастя у щасті. Він вростав у землю руками, плечима, колінами. Його чекала удома дружина і мати, двійко синів, які народилися за рік до окупації Криму. Він бився за те, щоб українською в Україні розмовляти. За своїх синів, за кожного українця, за Україну. Гупнуло поруч, місяць упав на зброю, дощ тарабанив нестерпно, темінь, облава. Він підхопився на ноги до бою з молитвою і вигуком. Україні слава! Слава Україні! Слава Ісусу Христу, шановна громада! Я хочу сказати, що те, що ми сьогодні маємо, маємо українською мовою проповіді в церкві. До того причастився Шашкевич. Він перший у церкві соборі Юра, із перший зі священників Галичині виголосив проповідь українською мовою. Може, тут дещо не буде, в мене такий модерний вірш, незрозуміло, але є як є. Читаю. Собор Юра, я ще перед тим хотіла сказати, що у тій церкві є дві пам'ятки в історії. Це Теребовлянська Богородиця, ікона, і є дзвін, старий дзвін Кирила, майстер Кирило. Це є рідкісні пам'ятки української культури. Я про них буду згадувати у цьому вірші. Буде мова також про Шептицьких, які походили із Шептиць, сіли по місця, звідки весь родовід Шептицьких, митрополита Андрея Шептицького йшов. Отже, собор Юра розкинувся маєстатично. Місто, як на долонях у рукаві ріки Полтви, підземні джерела сміються. А ти, Маркіяне, стоїш ось тут на амвоні. Боже слово із вуст твоїх рідною мовою глаголить до Божого порога. Місток простягає вервечку до роду княжого, роду із Шептиць Шептицьких. Золотом дивозлотим падають слова рідної мови на виноградник Христа, переплітається із розкішним паговінням його листя, виблискують гронами Божої благодаті. Пальмовою гілкою в руках ангелів висвітлюють. Променади віків непрочитаних взивають до Теребовлянської Богородиці молитвою, перетворюючи голосні проповідей у мідний дзвін майстра Кирила. Шановні друзі, дорогі наші гості, мені хочеться сказати, що сьогодні об 11:45, коли ми зустріли наших гостей і в супроводі директорів шкіл провели їх на живий урок української літератури в наших школах, до мене на площі біля В'ячеслава Чорновола підійшли двоє наших учителів, котрі бачили все те, що відбувається. Один із вчителів сказав приблизно такі слова: Володимир Зинович, ви знаєте, таке Трамп на виборах в Сполучених Штатах переміг. На що мені хотіли сказати таке останнім часом звичне для нас: нема на то ради, таке життя. Я ще не встиг цього сказати, коли інший вчитель сказав: ви знаєте, це новина номер два. А новина номер один сьогодні така, що в день української писемності і мови до нас у Золочів приїхали великий десант метрів української поезії і літератури. А це означає, що Україна має майбутнє. Ми плескаємо в долоні нашим метрам. Ми дякуємо вам за те, що ви у нас є. І ми віримо, що з вами, як і з Маркіяном, Україна має майбутнє. Дорогі друзі, золочівчани, і для мене не менш почесно, як для кожного із нас, тут сьогодні бути поруч із Маркіяном і бути із вами. Ось і виголошувати свої сповнені теплоти слова. Скажу вам, що я походжу із Бойківського села на Івано-Франківщині Старий Мізонь. Але історія села багата ще й тим, що в нашому селі бував Маркіян Шашкевич, будучи семінаристом. Він приїжджав до свого родича, як тоді казали, родака, який упродовж 3 років у нашій старомізонській парафії правив, був парохом. І, власне, він, якраз і Маркіян Шашкевич,
також допомагав йому правити, здобував цю богословську практику у моєму рідному селі. Можливо, неспроста, що Олесь Дяк теж став поетом, бо цю думку я пам'ятаю із вуст, з діда, прадіда, із своїх родичів. Взагалі, останні дні я перебуваю в такому світлі українського слова, бо буквально три дні тому ми відзначали 91 рік старішині української літератури Миколі Петренку. Вшановуємо річницю Маркіяна Шашкевича. Незважаючи на те, що я вчора мав свої уродини, я сьогодні теж з вами. Вітаємо! І прочитаю вам щось із своїх віршів. Червоним ангелом над вами мої спинились небеса, вже наліталися світами, тут їхня доля і яса. Я вам світитимусь вогнями, що найніжніше не спалю, а потім сонцем над ярами у ваше серце перелюсь. Дякую. Чи плід гарячкового сну, чи наша планета здуріла, що діти малюють війну, а райцям нема до них діла, бо ще не освоєні транші, не поділені владні стільці, і діти не їхні, а наші. Криваві беруть олівці, малюють веселку сумну, сплюндровані наші хрести, батьків молодих сивину. Мій Господи, де ти, де ти? Не стрінули мирну весну, їм гради вколисують сни. Хто ж візьме на себе вину, що вже без синів сини? Малюють діти, дні йдуть на війну, помилуй їх і сохрани. Цей вірш, який я вам зараз прочитаю, написаний 24 роки тому назад, 2 вересня 1992 року, рівно 500 років тому Колумб, Христофор Колумб, приплив до берегів Америки. Сьогодні особливий день. Сьогодні ми будемо знати, а може ви вже знаєте, бо ми виступали і не знаємо, хто переміг. Але ми бачимо одне, що там величезні протиріччя, величезні, які там будуть наслідки, ми не знаємо. Але ми знаємо, які були наслідки завоювання Америки Європою. І от я написав цей вірш дуже швидко, під впливом роману аргентинського письменника Абеля Поссе, який називається «Райські пси». Це дуже повчальний роман. Там розглядається оця подорож Колумба під різними ракурсами, в тому числі і місцями дуже неприємними. Бо ви, як знаєте, і нам от читала Леся Павлів про останнього могікана. Давно нема останніх могікан. Давно населення, корінне населення Америки закопане в часі. І вже ніколи ні один абориген не проклюнеться в культуру світову чи навіть національну. Він може, вони там ще можуть виростити в собі футболіста великого, але не більше. Так отже, цей вірш. Коли великий іудей знявся в Індію далеку, Європі грішній у той день було нелегко. Купались голі королі в боргах, шовках Давидових, кривавим чварам на землі кінця не видно. А дзвін відродження лунав заклично, зримо, туго, земля усяк пройдись відзнав, як цицька кругла. Тож білі груди полотнищ вітрищами нап'яті, заграви відьомських кострищ лоскочуть п'яти. Коли в манливий океан знялися каравели, сльозу рогатий Фердінанд стер звії Ізабели. Та втечі з раю не було, то був із пекла вихід. У темних трюмах чорне зло сиділо тихо. Коли о рай земний, квітучий рай, ти спасся від потопу,
покірно й тихо переймай гріхи Європи. Чужим богам неси дари і кланяй з ноги сміло. Боги, кортеси й пісари довершать діло. Збігайте дні, летіть роки і з новою мораллю ідіть. Принцеси в батраки, в повії пралі, а ви, чужинські кораблі, шукайте новий берег, бо є ще досить на землі довірливих Америк. Я хотів, по-перше, сказати, подякувати, що мене запросили в цю таку цікаву і змістовну поїздку. Тим більше, що незважаючи на свій паспортні дані, я є зовсім молодий літератор. І тільки-но в квітні місяці цього року мене прийняли в Національну спілку письменників. Крім того, я не є поетом, ну а я вам зачитаю свій вірш. Тому що я рахую, що вірші пишуть всі, бо вірші – то є поклик душі. То, що надумано серцем, то лягає на ті рядочки. Наша сила в коренях родинних, а майбутнє в наших діточках. Хто батьків шанує, в Бога вірить, той усе це збереже в віках. Якщо серце добротою повниться, якщо руки вкрили мозолі, значить кращої ти вартий долі, волі й правди на своїй землі. Між дерев своїх надій буденних вітер змін гілками тріпотить, промінь віри і роса надії від посухи злиднів захистить. Тож живи і віруй в силу Бога, кожний день цього не забувай, і розквітнуть мрії, і бажання подарують славний урожай. Дякую. Дякую. Ще кубок золотий готує виночерпі, ще повні бурдюки джерельного вина, чекаючи гостей, безмов'я в горлі терпить, вже майже не сестра, ще майже не жона, а гості набіжать, і розпочнуться чвари за місце за столом, поближче до чола. І камінь упаде до золотої чари, рухливий, наче ртуть, в'язкий, немов смола, а як сірчана ніч, застояна і гибла, огорне чашу цю, тривожну чашу цю, збагнеш лише тоді, що золото зі срібла, а срібло зі свинцю, пекучого свинцю. І зробиш ти ковток, не осягнувши крику, вже майже не жони, вже більше не сестри, і маски опадуть з богів багатолико, і вилетить перо із дерев'яних крил. Дякую. Дуже приємно сьогодні насправді бути на Золочівщині. І ще раз повторюсь, щиро вдячні всім, хто нас сюди запросив, хто організував, хто зустрів, хто нас чує, хто нас слухає. Усім золочівцям щира вдячність від усієї спілки, я так думаю, і від мене особисто також. Мене часто називають дитячою, тому почну з того, з дитячого віршика і того, чого би я хотіла для всіх наших дітей, мабуть, так. День осінній, день погожий, сподіваємося так, день чомусь на свято схожий. Просто сонце засвітило, так, думаю, буде. Просто бджілка в квітку сіла. Просто білочка горішків із долоньки взяла трішки. День веселий, гомінкий. Разом з ним і я такий. Сподіваюсь, саме такою дитиною був Маркіян Шашкевич. Але оскільки ситуація в нашій країні непроста, і я ще хотіла би назвати себе трошки і дорослою поеткою, не тільки дитячою. Зачитаю вам ось такий вірш. Звичайним віршем, знаю достеменно, і вам скажу я, без лукавства гри, нести я хочу нації знамена, блакиті неба й сонця кольори. Нехай не буде ні громів, ні зливи, і блискавиці довго ще хай сплять. Я просто хочу, щоби був щасливим народ, що вміє солов'єм співати. Ми, українці, не терпім наругу, за гідність нашу виграємо бій. Дістали по щоці. Підставмо другу та не дозвольмо вдарити по ній. Дякую вам щиро. Дякуємо. Дякуємо вам, дорогі слухачі. Справді сьогодні день веселий,
ну, сонячний, бо сонце маємо в серці, і такий сповнений, як соти медами, тим словом українським, яке ми дуже любимо, і в обороні якого ми всі стоїмо, учителі, письменники, діти. Дякуємо вам, хай вас Бог береже усіх, дорогі люди.